тренд на індивідуальність та екологічність. У Сумах провели майстер-клас, на якому дівчат навчили розмальовувати торбинки із тканини для походів у магазин. Такі шопери використовують замість поліетиленових пакетів. Окрім того, що це екологічно, торбинка може стати стильним аксесуаром, який розповідатиме про її власника. Як дівчата кастомізували власні сумки – дивіться в нашому сюжеті. Вже не вперше у Сумах відбувається майстер-клас з розпису екоторбинок, де кожен має можливість створити неповторний шопер для себе. Багаторазові сумки замість пакетів давно в тренді, адже одна поліетиленова торбинка розкладатиметься в ґрунті від 30 до 200 років. Сьогодні ми зібрались на майстер-клас розпису екоторбинок, бо, по-перше, ми таким чином підтримуємо екологічні напрями та віяння, які зараз є в суспільстві, бо ходити з шопером – це круто. І, власне, коли цей шопер розмальований самостійно. По-друге, цей майстер-клас, він розрахований на як арт-терапія, бо таким чином люди, вони емоційно розслабляються, вони малюють, вони творять, вони трошки від цього стресу та негативу відволікаються. Патріотична тематика розпису торбинки стала найпопулярнішою. Мені запропонувала мама взяти участь. Я вирішила, чому б ні, бо я люблю малювати, це моє хобі. За словами учасниць майстер-класу, навколишня атмосфера, а саме мистецтво і приємна музика, сприяє душевному спокою. Це допомагає відволіктись від негативних думок та знизити рівень тривоги. Побачила я пост на Фейсбуці і вирішила спробувати, бо мистецтво, воно надихає і розслаблює. З'являються якісь такі гарні думки, не думає, що там, на жаль, за вікном війна йде. І постійно знаходишся в стресі. Уроки розпису торбинок проводитимуть і надалі. Адже один шопер за 2 роки може замінити 400 поліетиленових пакетів. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».